наші любі хлопчики та дівчатка. Всім привіт! Пам'ятаєте, ми вам нагадували, що ми будемо говорити про професії. Так ми вас не обманули і сьогодні дійсно будемо говорити про них. Знайшла я нещодавно таку цікаву професію, як шоколадний інженер. Як взагалі ви гадаєте? Як ти гадаєш, Анечко, що це за професія? Ну, я гадаю, це коли майстри з шоколаду роблять якісь фігури. Так, ти абсолютно цілком права. Це дійсно люди, котрі створюють якісь такі феєричні або форми, або якісь плиточки шоколаду, і, власне, їх якось за допомогою своїх там приладів вони роблять дійсно такі гарні, вишикані шоколадні вироби. І що ти взагалі чула про якісь ще цікаві професії, чи, можливо, не чула? Ну, існує багато професій. Наприклад, знаєш, професія рятувальника. От, до речі, якщо брати до уваги шоколад, да, його багато їсти не можна. Бо потім нам доведеться рятувати свої зубки. А взагалі, що ще можна рятувати? Які професії відносять до рятувальників? Хто це такі? Рятувальники – це люди, які рятують життя інших людей. Це можуть бути пожежні, які рятують людей від пожеж. Та ще є багато інших. Так, ті ж самі рятувальники, лікарі, поліцаї і всі-всі-всі, хто допомагає людям, звичайно, таки справлятися з лихом. Стосовно рятувальника, чи як ти гадаєш, це складна професія чи ні? Вона дуже екстремальна? Я гадаю, що це дуже складна та екстремальна професія, тому що людей потрібно рятувати із важких ситуацій, в яких вони не зможуть самі впоратися. А якщо люди самі не можуть впоратися, то, мабуть, і вдвох це буде дуже складно. І тут приходить на поміч якийсь певний фахівець, аби допомогти людині справитися з її лихом. А тварин можна лікувати? Звичайно. Напевно, ти бачила, так, як ті самі ж рятувальники залазять десь на дерево та знімають того ж котика. Таким чином рятують тваринку. Тобто, дійсно, така професія рятувальників дуже така різноманітна. Навіть той самий психолог, якщо брати його, так, як професіонала, він також є рятувальником, оскільки дуже багато людей звертаються до нього, щоб він чимось порадив. Як може психолог, наприклад, допомогти людині? Психолог рятує людей від якихось моральних проблем. Якщо, наприклад, у сім'ї щось негаразди якісь, можна звернутися до психолога. Так, тож рятувальники бувають різні. Бувають люди, які рятують від якихось катастроф, від стихійних лих, від поганого настрою навіть можна врятувати. Тож дуже цікаво, а що ж насправді діти гадають про професію рятувальника? Зараз і подивимося. Спасатели – это которые человек спасают. Например, человек тонет, а они плавают, и может никто в пяти, а они увидели и спасают. Спасатель – это тот, кто спасает людей. Спасатели – это который человек попадают в беду, а они их увидели и спасают. Спасатель – это тот, кто спасает людей на пляже, в парке аттракционов. Спасатели обязательно нужны на пляже. Полиция спасает людей. К примеру, пожарный – это спасатель. Врач – это спасатель, хирург – это спасатель. Потом на пляже всегда должен быть спасатель. Зимой они нужны в горах. Пожарные – спасатели. Если кошка тонет, то собаки спасают кошек. Когда люди попали в нехорошую ситуацию, тогда полиция может приехать и помочь. Я ще знаю таких людей, яких називають мисливці за жуйками. Чи чула щось про таких людей? Як ти гадаєш, від кого вони рятують, ці мисливці за жуйками? Що вони рятують і що вони роблять?
Я гадаю, вони рятують людей від жуйок, тому що вони псують зуби. Ти майже вгадала. Насправді ці люди, мисливці за жуйками, вони ходять і віддирають ті жуйки, котрі люди наліпили, наприклад, там, на партах, на стільчиках, десь в приміщенні. Таким чином вони рятують людей від того, щоб людина сіла і приклеїлася або прилипла до жуйки. Я вважаю, що це дійсно така цікава професія, тож, а ти як гадаєш? Я гадаю, це цікава та корисна професія. І маю таки відповідальна місія, професія і рятувальника, і, до речі, рятувальники, як ми вже чули наші діти, говорили, що лікарі також вони рятують людей. Як ти гадаєш про таких фахівців? Чи дійсно вони рятувальники, чи як? Звичайно, вони рятувальники, тому що, мабуть, найбільше, що можна взагалі врятувати, це людське життя. А якщо брати до уваги тих рятувальників, хто рятує людей від землетрусів, від виверження вулканів, від якихось стихійних лих, це, напевно, дуже складно, як ти думаєш? Звичайно, тому що стихійне лихо, його майже неможливо зупинити. Так. І це, врешті-решт, не стільки рятування, скільки, мабуть, відводити людей від цього лиха. Або, наприклад, ризикуючи власним життям, дуже часто рятувальники йдуть таки рятувати людей і навіть не бояться того, що їх може там спіткати. Тож пропоную і тобі, і вам, малята, давайте ж подивимося на справжніх рятувальників. Напевно, не існує більш небезпечної, відповідальної та важливої професії, ніж професія рятувальника. Рятувальниками стають не прості люди, а ті, хто володіє великою силою волі, які здатні пожертвувати своїм життям чи здоров'ям заради інших. Це ті, хто, незважаючи ні на що, готові кинутися на допомогу. У будь-який час дня і ночі рятувальник повинен прибути туди, де людині загрожує якась небезпека, і, ризикуючи своїм життям, зробити все, щоб визволити людей, які потрапили в біду. Наприклад, побороти пожежу, допомогти тим, хто постраждав від повені, потрапив у пастку природи тощо. Наша рідна планета Земля постійно потерпає від стихійних лих. Так, повені, землетруси, торнадо, зсуви, урагани, бурі, грози, пожежі, виверження вулканів завдають чимало шкоди як природі, так і людям. І порятунок від всіх цих катастроф лягає на плечі рятувальника. Але бувають і небезпеки, спричинені недбальством людини. Їх називають техногенними катастрофами. Наприклад, пожежі та займання на складних виробництвах, вибухи шкідливих речовин та багато іншого. І тоді на допомогу знову приходять рятувальники. Що не каже, це справді героїчна професія. Можливо, ви чули або навіть і бачили, що у нас в Україні є така спеціальна служба, як МНС. Розшифровується вона дуже просто – Міністерство з надзвичайних ситуацій. Тобто це ті фахівці, які і в полум'я, і в вогонь, і в воду, і в буреві вони йдуть на допомогу рятувати будь-кого – людей, тварин, а й та й взагалі, хто потребує допомоги. А стосовно пожежників, ми зараз і поговоримо трішки більше. Взагалі, Ань, що ти вважаєш, що це за люди такі, пожежники? Чи дійсно вони просто йдуть у полум'я і навіть не бояться? Чи може в них якісь спеціальні костюми, як вони там опиняються у цьому гарячому місці? Як їм не страшно? У пожежників, звичайно, є спеціальне обладнання, яким вони користуються під час пожежі. Вони також працюють в команді, а також їм потрібно взаємодіяти з тими людьми, які втрапили у пожежу, щоб співпрацьовуючи, щоб вони разом виходили з цієї ситуації. Наскільки це складна професія – бути пожежником? Адже ми знаємо, що пожежі бувають різними. Буває якийсь маленький будиночок, так запалає, там загорить, а буває навіть цілий-цілий ліс. От уявляєш собі, скільки це треба гасити те полум'я, де охопило, яке повен ліс або навіть дуже велику територію? Пожежники іноді гасять пожежі лісні навіть кілька днів без зупину, тому що це, звичайно, великих масштабів трагедія. І для цього вони потрібно бути дуже витривалими та сильними, щоб триматися. Так, це дійсно. Тож бути пожежником, щоб бути пожежником, взагалі треба дуже така ретельна фізична підготовка і дуже багато над собою працювати, щоб не побоятися лізти у полум'я, а рятувати ту ж саму тваринку. Ну, а детальніше про пожежників давайте прямо зараз і подивимось. Музика.
Щороку пожежі знищують великі території лісів. Людям, тваринам та рослинам це явище завдає великої шкоди. І знаєте, хто приходить на допомогу? Звісно, пожежники. Пожежник – це дуже складна та небезпечна професія. Адже ці відважні люди повинні не лише здолати вогонь, а ще й врятувати тих, хто опинився у його страшному полоні. І все це ризикуючи своїм життям. Бути пожежником може не кожен. Адже претендент на цю роботу повинен бути сильним, міцним, витривалим, сміливим, розумним, швидким та чесним. Словом, триває серйозний відбір. Тому, якщо хочете допомогти пожежникам, краще за все не бавтеся із вогненебезпечними предметами та не залишайте після себе незагашені вогнища, якщо відпочиваєте на природі. Таке повір'я серед пожежників, власне, що якщо під час чергування почистити чоботи, то обов'язково трапиться лихо. Тобто, коли людина, а цей же самий пожежник, так, приведе в чистоту свої чоботи, то йому доведеться кудись вирушити. Тобто, така от цікава прикмета. Ну і взагалі, пожежники, рятувальники – це дійсно таке дуже вмілі люди і дуже вони є дуже такими реально потрібними нашому суспільству. Ну і на сьогодні ми з вами прощаємося. Далі на вас чекає мультфільм. Бувайте! До побачення! Mm-hmm.